Доброго вечора. Так, мене звати Дмитро, і тему сьогоднішню хотілося позначити подвійно. Мабуть, таки доведеться перемикати його назад. Тему хотілося б позначити подвійно, як про прогнозування світової кризи або чого економісти хочуть від своєї науки. Справа в тому, що якщо послухати декілька популярних лекцій з економіки, то складається враження, що з економічною наукою щось не те. І це враження поділяють і самі економісти. Один вебсайт зібрав свого часу колекцію висловлювань нобелівських лауреатів, в основному з другої половини ХХ століття, які колективно називали економіку заідеологізованою, заформалізованою і далекою від тих реальних економічних проблем, які хвилюють людей. Ситуація тільки погіршилася з того часу, особливо коли економічна наука виявилась системно нездатною передбачити світову кризу. Ми вже про неї трошки підзабули, 8-9 року, але вона була найбільшою кризою з часів Великої депресії, і наслідки її, по суті, і досі не подолані. Тим не менше, в 2010 році троє економістів, троє дослідників одержали громадську премію Rivier Award за науковий внесок в прогнозування майбутніх криз і в профілактику їх, можна сказати, тобто в те, щоб подібні випадки не повторювалися у майбутньому. Сьогодні я спробую сказати кілька слів про роботи, власне, цих трьох дослідників, для того, щоб побачити на їх прикладі, що самі економісти вважають хорошою наукою, доброю наукою. І, відповідно, спробувати зрозуміти те, що може чекати економіку в наступні десятиліття. Для початку я нагадаю послідовність подій, яку потрібно було передбачити. Все почалося в Сполучених Штатах, де, ще починаючи з 2000-х років, спостерігалося швидке і тривале зростання цін на нерухомість. На цьому графіку, на фіолетовій кривій і на лівій осі, видно так званий індекс цін на нерухомість, де рівень цін 80-го року вважається рівнем 100% і показується відносне зростання. На цьому графіку видно те, що потім назвали бульбашкою нерухомості. Видно зростання і потім зниження. Це явище супроводжувалося кредитним бумом і, відповідно, зростанням обсягу приватної заборгованості в економіці. Так само видно на жовтій осі, на жовтій лінії і права вісь видно обсяг приватного боргу в мільярдах доларів. Це супроводжувалося, як я казав, кредитним бумом, і, відповідно, причиною цього було те, що зростання цін на нерухомість змушувало людей брати, не змушувало, а стимулювало, скоріше, людей брати кредити під заставу цієї нерухомості, те, що називається вилученням капіталу в економіці. Це проявлялося, по-перше, як масова видача іпотечних кредитів під заставу нерухомості, по-друге, як рефінансування вже існуючих іпотек, і, по-третє, зростання частки так званої субстандартної іпотеки, коли іпотека видавалася особам, позичальникам з поганою кредитною історією. Такі кредити вважаються більш ризикованими і видаються під вищу відсоткову ставку. Це зростання перекинулося і на фінансовий сектор, зокрема, зростали ринки так званих іпотечних цінних паперів. Це вторинні зобов'язання, коли фактично виплати по одному кредиту забезпечуються виплатами за рахунок інших кредитів, в даному випадку іпотечних кредитів. З початку нульових і до 2008-2007 фактично року існував ринок приватних іпотечних цінних паперів, які випускалися не урядовими організаціями, як це зазвичай робиться, а приватними агенціями. Ці папери вважалися привабливими по всьому світі через високі відсотки, по-перше, а високі відсотки забезпечувалися в першу чергу субстандартною іпотекою і її вищими відсотками від неї. З іншого боку, вони були привабливі низькими ризиками, а низькі ризики забезпечувалися самими посередниками, які, по суті, надавали додаткові гарантії. Фактично, вони страхували виплати від субстандартних іпотек своїми засобами. Ну, а страховий ринок, як відомо, побудований на тому, що страховий випадок настає є рідкісним, та настає нечасто. Якщо страхові випадки частішують, то страхувальник швидко банкрутує. Що, власне, і відбулося? В 2006 році намітився кінець бульбашки нерухомості, припинилося зростання кредитів, і, відповідно, пішла масова хвиля невиплат, спочатку за іпотечними кредитами, а потім і за вторинними іпотечними цінними паперами.
2007 році оголосила себе банкрутом перша фірма, яка займалася випуском цих іпотечних паперів. І, відповідно, дуже швидко, за декілька місяців, цей ринок зник як вид. Видно, що в 2008 році, трошки в 2013 році, але ці приватні іпотечні цінні папери більше не випускаються. Ринок зник за кілька тижнів просто з лиця землі. Відповідно, ті інвестори в цілому світі, які купували ці папери, опинилися в складному становищі по мірі того, як вони перетворювалися в папірці. Вони почали вимагати порятунку від своїх урядів. Уряди діяли теж безсистемно, одних рятували, іншим давали потонути. Це спричинило паніку в свою чергу на фондових ринках. Видно, як падав індекс цін фондового ринку протягом довгого часу. Але лише в 2009 році ця криза перекинулася на реальний сектор, почалося падіння того, що називається валовим внутрішнім продуктом, тобто сукупного обсягу виробництва в економіці, і сповільнилося інвестування, сповільнилося споживання, сповільнилося кредитування, тобто, по суті, почалося власне те, що ми називаємо економічною кризою. Пройшло майже 3 роки між цими від початку до, скажімо, розгортання цієї кризи. Ось що потрібно було передбачити. Як же наші дослідники сьогоднішні, наші герої, підходили до своїх досліджень? В 2002 році Дін Бейкер з організації, громадської організації, яка називається Центром досліджень економіки і державної політики, опублікував аналітичний звіт, де порівняв 2 індекси цін на нерухомість. Індекс цін на оренду нерухомості і індекс цін на купівлю нерухомості. І побачив, що приблизно починаючи з середини 90-х років, між цими індексами спостерігається великий розрив. Якщо перший дорівнює близько 115% дорівнював на час написання, то другий близько 150-145-150%. Цей розрив вимагав пояснення, по-перше, тому що такого розриву не було за всю післявоєнну історію американської економіки, по-друге, через те, що ці індекси є економічно пов'язаними, очевидно, зростання цін на оренду спричиняє зростання цін на купівлю і так і навпаки. Відповідно, Бейкер не використовував особливо складних мат-моделей, а використовував тільки фактичні дані і послідовно відкинув декілька пояснень цього явища, можливих пояснень. Це не є наслідком демографії, демографічних умов, тому що найбільш платоспроможною частиною американського суспільства є так звані бебі-бумери, яким зараз 60-70 років. Вони не купують нерухомості, тому що вони вже давно її мають. З іншого боку, це не могло бути наслідком зростання реального доходу, тому що після кризи доткомів кінця 90-х реальні доходи тільки знизилися. Це не могло бути наслідком сприятливих умов кредиту, тому що кредитна ставка в економіці росла і ціни на нерухомість так само зростали. Таким чином, відкинувши ці можливі пояснення, Бейкер прийшов до єдиного, на його думку, можливого висновку. Це спекулятивна бульбашка. Люди купують нерухомість, незважаючи на те, що вона дорожчає, тому що чекають, що вона і далі буде дорожчати. Відповідно, ще в 2002 році він передбачав ту кризу нерухомості, та яка відбулася на 4 роки пізніше. Це хороший приклад так званого підручникового, як кажуть, аналізу, та, тому що немає такого, це комплімент в даному випадку, тому що немає такого студента, який би, можливо, не зрозумів, скажімо, як працює економіка на такому прикладі. З іншого боку, нема такого викладача, який би не захотів дати такий приклад своїм студентам, щоб вони подивилися. Якщо говорити про другого нашого сьогоднішнього призера, то в 2006 році, коли криза, ми пам'ятаємо, вже була, з'явилась на горизонті, Нуріель Рубіні з Нью-Йоркського університету провів дослідницький семінар в штаб-квартирі МВФ в Нью-Йорку. На той час він прогнозував рецесію економіки, тобто кризу економіки Сполучених Штатів, але не світову кризу, і говорив про ймовірність її у 70%. Аргументи його були дуже прості. По-перше, вже луснула бульбашка нерухомості. По-друге, в економіці відбувається чергове зростання вартості енергоносіїв. І по-третє, напередодні Центробанк певний час підвищував вартість кредиту в економіці. Рубіні казав, в попередні кризи, в 2000 році, в 91-му році, діяли такі самі чинники, як і зараз. Але зараз ці чинники сильніші, і тому криза буде сильнішою, ніж в попередні рази, але, ну, він казав, не стане світовою. Що це таке? Це типовий умовивід за аналогією. Ми шукаємо події, які вже були, і намагаємося, вважаємо, що вони повторяться. Опонентом його, опонентом Нуріеля Рубіні на тому семінарі був
Анірван Банерджі, директор Інституту дослідження економічних циклів, яка вважається найавторитетнішою, в принципі, в світі організацією з макропрогнозування. Він зробив досить цікаві зауваження. Коротко кажучи, він звернув увагу на те, що коли ми думаємо за аналогією, так як пропонував Рубіні, ми шукаємо, ми послідовно перебираємо ті аналогії до тих пір, поки одна з них не спрацює. Якщо не спрацювала одна аналогія, ми шукаємо іншу, потім ще іншу і так далі. Таким чином ми не робимо прогнозу на основі фактів, а ми фактично підшукуємо факти до того прогнозу, який би ми хотіли зробити. Це основне зауваження. В своїх очікуваннях Банерджі виявився неправим, він помилявся. Він вважав, що криза не настає. Рубіні, відповідно, виявився правим, через те з ним важко зараз сперечатися, але з наукової точки зору ці зауваження до самого методу, який Рубіні застосовував, вони заслуговують на серйозну увагу. І нарешті, третій наш фіналіст, золотий призер Рів'єр, премії Рів'єра, Стів Кінз Кінстонського університету, він є, на відміну від попередніх наших дослідників, він є типовим неортодоксом, якщо хочете, єретиком, тому що на основі засадничих для економіки текстів, а саме робіт Кейнса, він робить декілька абсолютно радикальних тверджень, від яких в кожного мейнстрімного економіста починається алергія, тому що вони абсолютно розходяться з тою традиційною економічною теорією, яку ми вчимо, яку вчимо студентів. Він стверджує, по-перше, що пропозиція грошей в економіці не визначається урядом чи центробанком, натомість вона визначається всією фінансовою системою в сукупності, яка включає тисячі гравців, як державних, так і приватних, кожен з яких діє в своїх інтересах, і це, скажімо, ускладнює картину. Пропозиція грошей, як він каже, є ендогенною, тобто все визначається всередині самої економічної системи. Друге твердження його полягає в тому, що економіка ніколи не перебуває в рівновазі, тобто сукупна пропозиція, обсяг вироблених товарів і послуг ніколи не дорівнює сукупному попиту, тобто вартості, яку економіка готова оплатити. Насправді, стверджує він, сукупний попит дорівнює ВВП плюс зміни у приватній заборгованості. Простіше кажучи, виробництво, майбутнє виробництво фінансується теперішнім боргом, а борг, в свою чергу, ні до якого продукту не прив'язаний, тобто фактично економіка кредитує сама себе і дістає гроші певним чином з повітря для того, щоб профінансувати наступний виток розвитку. Якщо прийняти ці твердження, що важко для більшості економістів, то ми одержуємо дуже цікавий індикатор, який дозволив ще в 2008 році зробити висновок про те, що криза вже фактично почалася. Йдеться про те, що хоча ВВП ще зростає на початку 2008 року, вже починається зниження індикатора ВВП плюс зміна у приватному боргу. Люди почали менше брати кредити. І це перший сигнал про те, що економіка починає потихеньку завалюватися. Фактично вже в 2008 році можна було зробити висновок про те, що криза настає, що вона буде дуже глибокою, оскільки цей індикатор знижується дуже різко. І навіть про те, що уряд своїми заходами мало що зможе зробити. Тут ще є третій показник, який визначає урядове кредитування. Видно, що ситуація не дуже змінюється. Що ми отримуємо і що ми втрачаємо від цієї неортодоксії? Ми одержуємо можливість моделювати економіку в динаміці. Ми можемо описати стан економіки за трьома параметрами. Частка зайнятості, частка заробітної плати у ВВП і частка боргу у ВВП. На цьому графіку Кін показує, як економіка проходить спочатку фазу такої умовної стабільності, коли всі ці показники коливаються млявенько, тільки для того, щоб пізніше почати розкручуватися, та коли економіка починає різко коливатися, амплітуда цих коливань зростає і фактично закінчується це все економічною кризою. Що ж ми втрачаємо натомість? Ми втрачаємо теорію державного регулювання економіки. Якщо уряд не може керувати економікою в доказовий спосіб, то фактично ми опиняємося в досить серйозному, скажімо, серйозних труднощах, тому що Велика депресія показала, що уряд не може не втручатись в економіку.
Якщо він не буде це робити, люди будуть просто помирати від голоду. Натомість, якщо ми приймаємо цей підхід Кіна, хоча ми одержуємо нібито багато з наукової точки зору, ми дуже опиняємося в серйозному скрутному становищі щодо керування економікою, щодо практичного застосування нашої економічної науки. Ці три дослідження, ці три прогнози мають багато спільного, хоча вони абсолютно різні. Можна спитатися, чого ж хочуть ті економісти, які вважають, що з економікою щось не те, і винагородили трьох неортодоксальних дослідників, винагородили своєю, скажімо, певним своїм визнанням. По-перше, економісти хочуть публічності і медійності. Всі ці троє дослідників займалися блогінгом, медіа-активізмом, мало, ну, принаймні не менше, ніж, власне, науковою комунікацією, написанням статей і так далі. По-друге, економісти хочуть зрозумілості своєї науки для нефахівців. Сам факт того, що ми про це зараз говоримо, говорить про те, що такі речі можна пробувати обговорювати публічно. Натомість лекцію про 15 хвилин про антициклічне регулювання досить важко собі уявити. І нарешті економісти хочуть бути інформативними не для уряду, не для Центробанку, а для громадян, для бізнесу. Хочуть надавати певний прогноз погоди, очікується сповільнення зростання, місцями короткочасні кризи. Це щось таке, що відповідає уяві економістів, які хотіли би бути більш інформативними для громадян, власне. Що готові економісти віддати за ці речі? Підозріло багато. Але якщо говорити про сьогоднішню розмову, то вони готові віддати макроекономіку, як ми її знаємо, та, тобто як теорію державного регулювання економіки. Замість рецептів для уряду, економісти хотіли би давати прогноз погоди для широкого суспільства. Загалом це відповідає тенденції в сучасній науці і політиці, побільше демократії і поменше відповідальності. Всі би, в принципі, так хотіли. Натомість постає питання, що станеться з економічною наукою. Можливо, її замінить щось інакше, можливо, вона розколиться на декілька напрямів, можливо, вона зникне взагалі, скажімо, як окрема дисципліна. Єдине, що можна сказати, що в наступні десятиліття ми побачимо ще багато цікавого. Для тих, хто хотів би заглибитися в тему, я зробив підбірку літератури всіх тих джерел, які використовувались по ходу сьогоднішньої лекції. Це QR-код на Google Docs, де є посилання на всі ці перші джерела, які сьогодні використовувалися. У мене наразі все. Дякую. Будь ласка, питання. Добрий вечір. Дякуємо за цікаву розповідь. Хто з тих трьох економістів, що ви назвали, став героєм ігри на поніження? Вибачайте, не знаю українського цих. Ой, ви знаєте, мене питали про це, але я так його і не подивився. Я не дивився, це фільм про трьох чоловіків, які грали давно вже на ринку, і вони не лише передбачили цю кризу, але й добре на ній заробили кілька мільярдів доларів. Мабуть, кільканадцять мільярдів доларів. Ну, жоден з них не займався фінансовими речима, навіть Рубіні, який є найближчий, тобто, в принципі, до цих речей. Це інші люди, так, це інші люди, але... Тож рекомендую його на поніження, це інтересна тема. Так, так. І ваші передбачення щодо ринку криптовалют. Дякую. Щодо ринку криптовалют, чесно кажучи, адопшн криптовалют настане не завтра, по-перше. По-друге, не зовсім відомо, як цей адопшн саме тих технологій, на яких воно засноване, та як воно вплине на ті ринкові активи, про які ми зараз можемо думати. Чесно кажучи, я не займаюся зараз прогнозами, я займаюся ризик-менеджментом. У мене є, скажімо, спроба застосувати портфельний аналіз до крипторинку. І є проєкт, який дозволяє за ЕКП-підходом до... Ну, теорія Марковіца, фактично, портфельного аналізу. Тобто ми намагаємося робити зараз такі збалансовані портфелі. Поки що можна сказати, що результати не є такі дуже кепські. Тобто іноді ми обганяємо ринок, іноді ми трошки від нього відстаємо. Але якщо говорити про, скажімо, успіхи нашого ризик-менеджменту, то можна сказати, що це працює. А щодо прогнозів, тут важко, скажімо, тренд вже важко передбачити. Доброго вечора. Можливо, трохи не по темі, але хотілося б вас запитати, які зараз, можливо, є прогнози щодо гривні? Її зростання, зміцнення чи навпаки падіння? На вашу думку? Ну, важко сказати, чесно кажучи. Справа в тому, що гривня так чи інакше регулюється Центральним банком.
Курс гривні не є цілком плаваючим, великою мірою він визначається інтервенціями Центробанку. Ну, до речі, недавно ми говорили про, так само тут навіть в дискусійному клубі, просто такі пішли гіпотези, та, що люди запропонували, от колеги запропонували варіант, що недавнє, скажімо, недавнє зміцнення гривні було пов'язане із необхідністю виплати чергового траншу за державним боргом України. Тобто, ну це цікавіше, ніж це. Ну, я не можу, скажімо, сказати, чи ця гіпотеза справедлива чи ні, але вона цікавіша, ніж перепущення про те, що хтось відмиває гроші, що хтось на чомусь наживається і так далі. Можливо, дійсно, уряд, скажімо, дає вказівки Центробанку зміцнити або навпаки знецінити гривню в залежності від того, якою є його фінансова позиція. Це було би логічно, враховуючи, що, скажімо, ну там про досить, скажімо, про досить великі обсяги йдеться. Останнє, скажімо, останнє знецінення, велике знецінення, та 14-15 років. Тут тільки частково можна сказати, що йдеться про війну, скажімо, і про ці, скажімо, конфлікти. Інвестиційний капітал в Європі є дуже нестійким. Він декілька разів за останні десятиліття заходив в Україну і виходив з України. Його остання втеча і призвела до того, що гривня опустилася з 8 гривень за долар до того, що ми бачимо. І фактично це було зупинено тільки директивно, тільки адміністративними методами Центробанк зміг зупинити цю втечу. Тому, скажімо, знову таки, робити якісь прогнози в тому післякризовому середовищі, в якому ми зараз знаходимося, коли капітал рухається між країнами і шукає, де йому комфортніше, зараз, скажімо, досить складно про це говорити. Ну, не знаю, чи я відповів, скажімо, але ну, відповідь важко відповісти. Та? Варіант В важко відповісти. Доброго вечора. У мене питання стосовно тих трьох теорій. Хіба це не є парадокс вишившого? Тобто, очевидно, що ж були ще інші теорії, які передбачали, що все буде добре. Потім сталася подія і залишилися тільки ті три. Є всі сенс їх розглядати, то може цікавіше розглядати ті, які не вийшлися. Ну, це виходить дуже рідке явище, і тоді задається питання, от як зараз вибрати нову теорію, яка так само передбачить це, якщо є інші, такі самі, які не передбачають. Можливо, нова криза буде мати нову якість, і тобто ті підходи, які є, вони тобто, вже не повторюються. Тобто історія вже не повторюється така в тому сенсі, яка була. Це перше питання, а друге питання є ідея, що друга криза це буде криза цих стартапів. Тобто бульбашка стартапів їх переоцінка. Ну, було багато випадків там, де evaluation стартапу воно варто більше, ніж гравальне значення. Так зараз багатьох випадків буває. Щодо першого питання, я з вами цілком погоджуюся. Були десятки людей, які казали, що ніякої кризи не буде, та й було кілька людей, які стверджували, що вона все-таки відбудеться. Трошки я говорив, та, що шукати аналогії важко, і навряд чи, скажімо, ці теорії, особливо ну, деякі з них, можливо, деякі краще спрацьовують, деякі гірше. Щодо помилки, скажімо, помилки вижившого, я цілком з вами погоджуюся. І єдина причина, чому я сьогодні ці теорії згадав і говорив про них, я ну, пробував обґрунтувати це на початку. Для того, щоб ну, подивитися, що самі економісти вважають хорошою наукою. Чого вони самі хочуть від своєї науки. Виявляється, що економістів не влаштовує та теорія, яка постійно не спрацьовує, хоча вона ніби добре обґрунтована і, скажімо, ну, має певну академічну, скажімо, академічну визнаність. Економісти хочуть змін, в першу чергу самі економісти. Ну, а чи ці зміни будуть життєздатними, це вже наступне питання. Ось, і друге питання, перепрошую, щодо кризи стартапів. Так? Ну, важко сказати, порівнюють, знову таки, це теж аналогія. Криза стартапів вже була. Криза доткомів, відомий приклад кінця 90-х, та, і зараз люди цитують статті на кшталт «Why Internet will fail». Тобто люди так само писали статті, в яких стверджували, що інтернет-бізнес, інтернет-комерція є абсолютно нежиттєздатними, і криза доткомів, криза, скажімо, цих інтернет-стартапів свідчить про те, що інтернет є нежиттєздатним. Людина, яка написала цю статтю, зараз каже, ну я багато глупств сказав в житті, але тепер мене найбільше будуть згадувати саме за це. Тому це теж певною мірою аналогія. Криза стартапів була, і ми вправі сподіватися, що вона буде. Тому, знову таки, передбачати події за аналогією досить невдячна справа, хоча не виключено, що вона може настати.
Тому теорія Кіна відкидає цю теорію, що можна урядом... Справа в тому, що казати, що якщо врахувати, що уряд має набагато більшу вагу, ніж багато інших, то сама двоє поєднатися. По-перше, Кін наполягає на тому, що в будь-які розмови про економіку повинні включати в себе розмови про фінансову систему. Традиційна економіка стверджує, що фінанси – це, звичайно, серйозна, скажімо, серйозна складова, але гроші і фінансова складова, вони не є суттєво важливими для розуміння економіки. Це може здатись дивним, скажімо, але економісти наголошують в першу чергу на виробництві. І тільки в другу чергу на фінансуванні, на інвестуванні цього виробництва. Кін заперечує в першу чергу саме це. По-друге, саме те, що пропозиція грошей, скажімо, перше його твердження, пропозиція грошей є ендогенною. Це означає, що фінансова система має велику кількість інструментів і, скажімо, складових, та, які дозволяють впливати на те, скільки саме, які саме обсяги кредитних ресурсів доступні конкретно позичальникам в економіці. Макроекономіка каже, є відсоткова ставка, є норма обов'язкового резервування для банків, і ці два параметри визначають пропозицію грошової маси. Насправді, стверджує Кін, існує, тобто, ну, не те, що він це стверджує, та просто сам факт існування, наприклад, похідних фінансових інструментів, різноманітних форм банківського кредитування, портфелів, та, тобто банки так само управляють своїми портфелями, керують своїми ризиками. Наявність оцієї великої кількості інструментів, які можуть застосовувати приватні гравці вже, скажімо, зупиняючись на тих умовах, які уряд висунув, то вони довизначають, скажімо, довизначають певною мірою той обсяг кредитної пропозиції, яка є. Ніхто загалом цього не заперечує. Та? І опоненти Кіна, Поль Кругман, зокрема, серед них, наголошують на тому, що тільки, скажімо, вони тільки за і тільки вітають включення фінансової підсистеми, коли вона має значення. Натомість вони не розуміють, чому її треба включати завжди. В усіх абсолютно випадках. Тобто Кін більше-менше говорить про те, що без фінансової системи, без розуміння фінансової системи говорити про розуміння економіки неможливо. Ми не можемо абстрагуватися від фінансів. Ось що він, скажімо, врешті-решт стверджує.